Для нас велика честь підтримувати наших військових і захисників на фронті, робити все можливе і сприяти проведенню ігор прискорених в Україні. Вітаємо учасників бойових дій, Івано-Франківська область, Херсонська область, Чернівецька область та Чернігівська область. Я Олександр Гаврилинко, поліцейський, працюю в місті Чернігові. Приймаю участь у пауерліфтингу, а саме жимолежачі, та сьогодні спробував гребля на тренажері. Мене звуть Євген Олексенко, я працюю в університеті внутрішніх справ викладачем, ветеран Збройних сил України, учасник змагань в Черкасах з пауерліфтингу і легкової атлетики. Пауерліфтингом я почав займатися, як тільки почався інвік, з 17-го року, одразу після поранення, ну, як повернувся додому. Мобілізації. Викладаю я з 18-го року в університеті внутрішніх справ. Я був призером Сіднеї в 2018 році в Австралії. А зараз я член збірної, яка поїде в Орландо захищати честь країни. Хочу на видох і друге місце та срібну медаль з результатом 150 кілограмів. Гавриленко Олександр! Чоловіки, важка вага, категорія IP6. Оплески, Євгена, друзі!